Любіна ще, всім-всім-всім привіт великий! Як ваші справи? Чи добре ви нас чуєте і бачите? Покажіть мені лайками. Так, Женечка, привіт! Марія, привіт! Софія, привіт! Софія! Ой, Софія, Софія, Дашуля, всім привіт! Я дуже хочу всіх перелічити. Я дуже за вами всіма, чесно кажучи, скучила. Я сподіваюся, скучила і пані Оля за нами, і за акторською нашою майстерністю. Тому давайте не будемо гаяти часу і займатися. Гарного вам заняття. Так, народ, привіт. Я оце... Даша сховалася. Окей, ладно. Тільки з Дашою поговорити. Бо до нас періодично залітає... Даша Біліменко. А, Дашуля, скільки тобі рочків? 8. 8. У нас зараз, дивись, така ситуація. Ми зараз зі старшою групою читаємо п'єсу. От, і тому ти можеш побути послухати, але почитати я тобі не можу дати, тому що треба читати швиденько, і ми роздаємо конкретні ролі всім. От, зараз у нас трошки інакші заняття. Раніше в нас був тренінг, а зараз, на жаль, його немає. Тому, якщо ти хочеш побути, ти можеш побути, послухати, але тільки так. Добренько, не ображайся, але просто так буде чесно. Так, окей. Софія Білівцова до нас ще під'єднюється. Так, слухайте, в мене сьогодні пропозиція почати не спочатку, а зсередини, бо ми завжди починаємо спочатку і не доходимо до фіналу, ніяк всі разом не дочитаємо. Тому я пропоную, Дашуня включає нам наш текст, і ми почнемо якраз з нашої Софії та що Кузякіна, от звідти. Бо поки до Кузякіної дійдемо, то це вже в нас майже і фінал. Так. Так, спускаємося ще трошки нижче. Ще. Шукаємо Кузякіна. Ось я в нас, Кузякіна. Так, а Горошкіна Віки в нас немає, тоді ми робимо так. Зараз, народ, я зображу. Ага, значить, ми почнемо тоді з фрази Діловарової, бо в нас є сьогодні Софія Матійчук. Дашенька, ти можеш цим дівчатам включити звук? Я так думаю, що ми... Олечка, всі дівчата можуть вмикати звук? Дівчатка, Даша вам включила звук. От я бачу у Марії... Це Софія включила. Марія Гончарова також включає звук. До нас намагається під'єднатися Аліса. Можливо, поки ми організаційні питання, якраз Аліса і під'єднається. Я зрозуміла, напевно, глючить. Дивіться, народ, я думаю, що ми, в принципі, визначилися з тими, хто в нас є. Тому сьогодні пропоную, тут у нас є якраз новенькі ролі, до яких ми не доходили. Сьогодні з ними познайомимося, і я думаю, що ви можете взяти собі ще по другі ролі. Добре, я думаю, що навряд чи хтось новенький до нас приєднається, тому що зараз почалась школа, ви бачите, як зараз ходять до нас всі. Так, тому по мірі можливості буду вам накидати хто і хто. Женя, почитаєш за Конякова? Просто, да? Угу. Так, зараз Золотова почитає в нас Марія. Да? Добренько, я зараз. Да, Марія. Так, потім в нас там ще є Тапкін. Софійчка, почитаєш? Матійчук. Так. Ага. Так, зараз я собі ще Тапкін у нас сьогодні Софійка читає. Так, і там у нас ще буде Болдеско і Заморська. Так, ще секунду, я вас всіх відкрию, бо я вас всіх не бачу. Час, народ. О, зачем біля цього дякую. Боже, яка ти молодець, ти зразу з'явилася зверху. Так, тоді Софія буде в нас за Болдеско, там буде прізвище в нас. Софія. Б. Так, а вибачте, і... яка Софія? Софія Пірівцова і Софія Беленді? Ти, бо... Може вопрос, це за Золотову? Так. Понятно.
Ага, так, і в нас з'явилася, ще бачу, під'єдналася Аліса, вона буде в нас заморська, і Ліна в нас сказала, що за прибиральницю буде читати. Аліна, а можете повторити мою роль, будь ласка? Можу, я собі. Болдеско. Там буде Болдеско, да? Так, да, так. Да. Все, дякую. Угу. Так, і це ми зараз просто почитаємо, там подивимося, що і як в нас буде. Так, окей, блін, от два б, звісно, хлопчика нам би не вистачило. Хлопці такі хороші були, Тім Назар, і пропали. Може, в них там якийсь футбол почався чи що. Так, окей, починаємо з фрази «Не сумніваюся» Діловарова. Не сумніваюся, прізвище ти теж у неї успадкувала. Голошкіна. Чого ти до неї пристав? І квіти не подобається, і прізвище. Ти не зважай на неї, Горошкіна. У тебе нормальне прізвище. Софічка, тут має бути різниця, так? Що ти зараз звертаєшся до Діловарової, тобто маєш бути прям, знаєш, як так, відрізати, а потім ти маєш поміняти тон і звернутися до Горошкіної. І сказати, ти не зважай, і більш заспокійливо. Ми маємо побачити, що як ти звертаєшся до цієї особи, як ти звертаєшся до цієї особи. Давай. Чого ти до неї пристала? І квіти не подобаються, і прізвище. Ти не зважай на неї, Горошкіна. У тебе нормальне прізвище. Угу. А ще грубіше, будь ласка. Різниця має бути після слова «прізвище». Софія, що таке? Тобі що, не подобаються мої заняття з акторською? Акторська їй не подобається. Живопис їй не подобається. Дівчатки, все спокійно. Я зараз все порішаю. Хорошо? От відчую. Ми коли навпаки грубім, ми більше різкіші. Гавкаємо, знаєш? А коли до когось люб'язно звертаємося, то більш ніжно, нібито, знаєш, окутуємо. Давай. Чого ти до неї пристала? І квіти не подобаються, і прізвище. Ти не зважай на неї, Горошкіна. У тебе нормальне прізвище. Угу. У тебе нормальне прізвище. Виділь. У тебе нормальне прізвище. Я вже це пережила зі своїм прізвищем Кузякіна. Я вже вмію стояти. Угу. Так, поїхали далі. Ну так, з Кузякіною не зрівнитися. Це ж треба таке прізвище людині дати. Кузякіна. Добре, хоч не Козявкіна. Це прізвище нашого роду. І мій тато пишається своїм прізвищем. І я пишаюся. Ага, то дивись, треба зробити. Мій тато пишається своїм прізвищем. І я пишаюся. Ось так розставити акценти. Давай ще разочок. Це прізвище нашого роду. І мій тато пишається своїм прізвищем. І я пишаюся. Угу. Тільки давай, Даша, а ти з нами, адмінчик, Дашуля? Звичайно, я завжди з вами. Прибери, будь ласка, тут буквочку «і мій тато». От «і» треба прибрати. Просто «мій тато» пишається своїм прізвищем, і я пишаюсь. Так буде логічніше. Вище піднімайся та… О, є, да. Угу. Да. А, все, поняла. Це так важко, коли ти спілкуєшся і когось поправляєш. Так, це прізвище нашого роду. Мій тато пишається своїм. Мій тато? А, мій тато пишається своїм прізвищем, і я пишаюся. Все, Совіка, останній раз, і рухаємося далі. Це прізвище. Угу. Це прізвище нашого роду. Мій тато пишається своїм прізвищем, і я пишаюся. Угу. Ага, брешеш. В руки книги меморіал. Береш в руки книгу мемуарів. Береш, ага, береш в руки книгу мемуарів. Думаєш, цікаво, чиї ж це мемуари? Ага, Кузякіна. Ну, інша справа. А то ми думали Пушкіна якогось. Так, Дашенька, і тут виправ, будь ласка, бо ми весь час скажемо не Пушкіна, а Сковороди, давай,
Він у нас там писав цікаві роздуми. Ага, є. Далі поїхали. Мій тато не пише мемуари. Він романіст. Його романи читають в усьому світі. Ай, що тобі пояснювати, Нео? Чого ти Тапкіна не дратуєш? Тапкін – це гірше, ніж Кузякін. Угу. А, Софійка, більш... давай так, враховуючи те, що твій тато пише, тобто ви дійсно такі більш обізнані, розумні, начитані люди. Тобто тут якраз дуже класно, що ти така більш стримана, але все одно, знаєш, ну, ти вже 350 раз їм казала, що твій тато романіст. Це взагалі різні речі. Ребята, ну що, ну, ну не можна ж бути такими неуками. Та йо-майо. Ну, ви можете хоча б якісь книжки періодично читати. І от, тобто, ти маєш ось своїм монологом показати, що я тут дуже розумна, а ви всі двієшники. І потім, тому боля, знаєш, як вчителька, так, там і тато, не то-то, а то-то. Та скільки можна вже вам це пояснювати, неук? І потім більш різкіше. Чого ти Тапкіна не дратуєш? Тапкін ще гірше, тобто різкіше переводиш стріли. Давай. Мій тато не пише мемуари, він романіст. Його романи читають у всьому світі. Ай. Що тобі пояснювати, Нео? Чого ти Тапкіна не дратуєш? Тапкін – це гірше, ніж Кузякін. Угу. Добре, супер. А що відразу Тапкіна? Між іншим, Тапкіни взагалі графами були і володіли кріпаками. Ось Кузякіними, наприклад. Угу, хорошо. Далі. 100%. Це ж навіть на обличчі написано, хто чим володів. Якщо людина шляхетного роду, у нього і обличчя благородне. Щось я у Кузякіної такого обличчя не вбачаю. Нормально в мене обличчя, дурень. А, хорошо. Софійка пішла, клас. Умниця. Ти мені не хами, я тобі не хто-небудь. Я син депутата і теж буду депутатом, коли виросту. І всім вам згадаю, що ви про мене говорили. Угу. Угу. Марія? Тапкін, на той час депутати вже вимруть, як мамонти, за непотрібністю. Світом правитиме красота, а не депутати. Окей. Тапкін. Депутати будуть завжди. Я буду. Ага. Ну, гаразд, Тапкін. Тебе ми залишимо. Як музейний експонат. Кроликів. У скільки країні обійдеться утримання одного депутата? Ага, кроликів. Давайте дамо, хто в нас? Софія Балендій, давай ще за кроликова почитаєш. Ну, думаю, мільйон в рік. Це без привілеї. Угу. Ну, потягнемо. Угу. Як це? Угу. Це без привілеї. Дивіться, а то ми ваші салони краси швиденько позакриваємо. Я ось татові скажу. Угу. Ой, налякав. Де тоді твій тато буде манікюр робити? Угу. У мого тата на будівництві. Ха-ха. Там такий манікюр буде. У мене батя, во! А чи тати робить це з кулаком? Ні. Я перечитаю, вибачте. Давай. Дивись. Мого тато. Софічка, одну секундочку. Почала хорошо, прямо так. Ще можна трошечки простіше. Тобто це, знаєш, роботяга.
простий народ прийшов, попрацював нормально і пішов додому дивитися телевізор. Понятненько, так? Да? Давай. Я спробую. У мого тата на будівництві. Там такий манікюр буде. У мене батя, во! Хто не працює, ніякого манікюру. Жах. Мужики манікюр роблять. Ага, хорошо. Всі мають право бути красивими, балдеско. Звісно, крім мене. Крім тебе. Ай, крім тебе. Крім тебе, і так, я говорилась. Ага. Ага, якщо всі будуть красуватися, де ви тоді жити будете? В наметах. А мій батя для вас хмарочоси будує, поки ви манікюр робите. Он все місто збудував. Ой, ага. Он все місто збудував. Забудував. А, забудував, вибачте. Так, да, давайте. Угу, овець. Ага, Віка, давайте. Воно і видно. Погуляти вже нема де. Жодного парку не залишилося. Навіщо нам парки? Гуляйте в лісі. Ми ліс ще не весь забудували. Ще можна пару років погуляти. А взагалі на планеті перенаселення. Ліс – це розкіш. Угу. Алісо, ти за моська в мене прописана. Ліс – це не розкіш. Острів – це розкіш. Угу. Так, Світлофорова в нас, Діанка, так, здається, була? Діана з нами? Діана є. Є. Діана, вмикай мікрофончик. А, да, добре. Так. Діанка, ти Світлофорова? Да, я Світлофорова. Я ж не пам'ятаю, записувала. Угу. Так, Заморська, відповідай. Так, Заморська, відповідай. Де твій тато? Вибачте, ми ж там пропустили? А, точно, да. Боже, яка дитина. Я за Дашою слідкую. Діаночка, да. Світлофорова. До речі, Заморська. Чому ти завжди мовчиш, коли ми граємо в тата? Угу. До речі, Заморська. А чого ти завжди мовчиш? Взагалі, як у тата. Почекайте. Ще разочок. Діана читає за Світлофорову. До речі. Угу. До речі, Заморська, а чого ти завжди мовчиш, коли ми граємо в тата? Тому що у неї взагалі ніякого тата немає. Угу. Може, у неї взагалі немає тата? Я ніколи не бачив, а вони весь час мовчать. Вона думає, вона крутіша за всіх. Чого вона мовчить? У неї що, немає тата? Фу, який жах! Угу. Так, Заморська, відповідай. Де твій тато? На острові щастя. Не говорила вам? Перестрибнула. Він далеко. Не ваше діло мається вкластися в цю фразу. Давай. Він далеко. Угу. Де саме? Юридично. На острові щастя. Я не говорив вам, щоб не заздрили. Це невеликий острів. Маленька. Маленька, але дуже багата країна. Але дуже багата країна. І мій тато там наслідний принц, а я угу. А що це тут таке? Ви чого розсілися? Ану, бігом на вечерю! А чого це ви кричите на нас? Займайтеся своїми справами.
він. Ти мені ще казати будеш, що мені робити? Ах ти ж когут общипаний! Угу. Я вам не когут, а син депутата. Я тобі зараз як дам, а ну пішов в столову. Без руки нещасні. Держава згодує, вдягає, а ви не вдячні. О, розбили горщик. От негідники. Угу, окей, хорошо. Ліночка, єдине, знаєш, таке враження, ніби ти записала свій голос, і я поставила на таку швидкість, щоб вона була трошки розтягнута. Ось так ти розповідаєш свій текст. Навпаки, тут є де. Давай ще разочок твій текст. А що це тут таке? А я не поняла, а що ви сидите? А ну встали бігом, давай бігом, бігом, бігом. Тобто так трошки. Вони ж прибираються трошки простіше. Давай ще раз. А що це тут таке? А що це тут таке? Ви чого розсілись? А ну бігом на вечерю. А чого це ви кричите на нас? Займайтеся своїми справами. Угу. Що? Тапки, ти мені що казати будеш, що мені робити? Ах, ти ж когут общипаний. Я вам не когут, а син депутата. Я тобі зараз так дам депутата, а ну пішов в столову. Без руки нещасні, держава вас годує, вдягає, а ви не вдячні. О, горщика розбили, от негідники. Ну, я думаю, що, можливо, вони вже пішли. О, ще й горщик. Можеш додати собі, тобі так трошки буде зручніше. О, ще й горщика розбили. А я б дала по це по жопі тим віником. От негідники. Іди. Хорошо, давайте зараз ще раз ось цей шматочок. А це в нас інтернет так трошечки цей підтуплює? Чи це ви трошки з запізненням читаєте? Старайтеся, щоб не було пауз між текстом. Зараз плюс-мінус всі розібралися, де чий текст. Ще вище. О, Віка, здається, до нас якраз Горошкіна прийшла. І потім повернемося в початок. Угу. Ще, Дашунь? А Віка підключилася? Віка, скажи мені що-небудь, що ти з нами. Так, Віка є. О, супер. Давайте в нас буде тоді, ми почнемо, ділова рова Горошкіна, раз Віка приєдналася, і потім буде текст з Кузякіною. Ще. Оп, є. Горошкіна. Які нудні у вас розмови з цієї фрази? Угу. Які нудні у вас розмови? Невже ви не можете поговорити про що-небудь прекрасне? Про квіти, наприклад. Так, да, Вікуся, тільки не читаєш мені текст, а розповідаєш. Вік, ну блін, ти що, не могла віршика якогось вивчити? Красивий якийсь, про квіти, наприклад. Або про осінь. Ну, що таке? Це приходять і сплетні. А вірші красиві розказати. Давай. Які на дні у вас розмови? Невже ви не можете поговорити про що-небудь прекрасне? Про квіти, наприклад. Угу. Про квіти? Які твій тато робить із золота? Угу. Ні, як золота. Він їх вирощує в теплицях. Так, тільки народ, слухайте, дивіться, не забувайте приймати інформацію. Це у вас текст написаний, але ж ваші герої, у них тексту не написаний, вони беруть голови, а ще вони реагують. Якось спочатку у вас же ж приходить думка, аналіз того, що ви почули, потім народжується фраза, яку ви кажете. Ага, про які квіти? Які твій тато робить із золота? І Горошкіна така, ні. Як золото. Тобто через... Що ти кажеш, Діловарова? Що за глупості?
Він їх вирощує в теплицях. Робіть паузи, думайте, як ваші персонажі. Софійка, ще раз про квіти. Про квіти? Які твій тато робить із золота? Ніяк золота. Він їх вирощує в теплицях. Угу. А-а-а, дивно. А ціни золоті. А ти думаєш, легко їх вирощувати? Встанови парники, найняти персонал, купити насіння, добрива. Будиночок в Парижі. Будиночок? Який будиночок? Це спадщина, це від двоюрідної прабабусі. Не сумніваюся. Прізвище ти теж у неї спадкувала? Хорошкіна. Чого ти до неї пристав? І квіти не подобаються, і прізвище. Ти не зважай на неї, Горошкіна. У тебе нормальне прізвище. Женя. Ну так, з Кузякіною не зрівнятися. Це ж треба таке прізвище людині дати. Кузякіна. Добрий хоч не Козявкіна. Угу. Це прізвище нашого роду. Мій тато пишається своїм прізвищем. І я пишаюся. Ага. Брешеш в руки книгу меморіарів. Меморіарів. Ану, уважно читайте. Ага. Брешеш. Береш, Женя! Ага, береш в руки книгу мемуарів, думаєш, цікаво, чи є це мемуари? Ага, Кузякіна. Ну, інша справа. А то ми думали сковороди якогось. Угу. То, Женечка, ну, в принципі, я розумію, це не твій образ, ой, не твій герой, але тут можна... А, ну, звісно, звичайно, береш оце книгу мемуарів і думаєш, боже, ох, яка книга, а хто це й написав? А потім такий дивишся, так це ж Кузякін, розумієш? Тобто ти спеціально знущаєшся і дозволь собі прям спародіювати. Ось тут можна, знаєш, покривлятися. Давай ще разочок. Ага, брешеш в руки, ой, береш в руки книгу мемуарів, думаєш, цікаво, чиї ж це мемуари? Ага, Кузякіна? Ну, інша справа. А то ми думали сковороди якогось. Маєць. Мій тато не пише мемуари, він романіст. Його романи читають в усьому світі. Ай, ну що тобі пояснювати, Нео? Чого ти Тапкіна не дратуєш? Тапкін – це гірше, ніж Кузякіна. А що відразу Тапкіна? Між іншим, Тапкіни взагалі графами були і володіли кріпакам. Ось Кузякінами, наприклад. Сто відсотків. Це ж навіть на обличчі написано, хто чим володів. Якщо людина шляхетного роду, у нього і обличчя благородне. Щось я у Кузякіної такого обличчя не вбачаю. Нормально в мене обличчя, дурень. От хорошо. Ти мені не... Хами, я тобі не хто-небудь, я виросту, і всі вам згадаю, що ви про мене говорили. Хорошо. Тапкін, на той час депутати вже вимруть, як мамонти за непотрібністю. Світом правитиме красота, а не депутати. Депутати будуть завжди. Я буду. Ну... Гаразд, Тапкін, тебе ми залишимо. Як музейний експонат,
кроликів. Оскільки країні обійдеться утримання одного депутата. Нахабного? Ну, так, середньо. Ну, думаю, 1 000 000 в рік. Це без привілеїв. Ну, потягнемо. Софійка, Матічок, ти з нами? А, у мене просто інтернет заглючив. Як це без привілеїв? Дивіться, а то ми всі ваші салони краси швиденько позакриваємо. Я ось татові скажу. Ага, тільки трошечки розбийці дві теми. Що? Здрасті, без привілеїв. Ти мені дивися. Ще раз не прийдеш на акторську майстерність, я тебе виключу із списку героїв. Понятно? Я зараз піду і все, Даші адміну розкажу. Так що, давай. Як це без привілеїв? Дивіться, а то ми ваші салони краси швиденько позакриваємо. Я ось татові скажу. Угу. Ой, налякав. Де тоді твій тато буде манікюр робити? У мого тата на будівництві. Там такий манікюр буде. У мене батько, хто не працює, ніякого манікюру. Жах, мужики манікюр роблять. Всі мають право бути красивими по Одеску. Звісно, крім тебе. Ага, якщо всі будуть красуватися, де ви таки жити будете? В наметах. А мій батько для вас хмарочоси будує, поки ви манікюр робите. Он, все місто забудував. Вікуся. Воно й вийде. Воно й вийде. Погуляти вже нема де. Жодного парку не залишилося. Тільки, зараз хвилиночку, тут дійсно серйозна проблема. Воно і видно, тобто підніми, будь ласка, повозмущайся. Погуляти вже навіть нема де. Жодного, взагалі, жодного парку не залишилося. Строїтель, блін, давай. Воно і видно, погуляти вже нема де. Жодного парку не залишилося. Хорошо. Навіщо вам парки? Гуляйте в ліс. Ми ліс ще не весь забудували. Ще можна пару років погуляти. А взагалі на планеті перенаселення. Ліс – це розкіш. Ліс – це не розкіш. Острів – це розкіш. Діана! Є Діана? Да. Давай. Угу. До речі, Заморська, а чого ти завжди мовчиш, коли ми граємо в тата? Тому що у неї взагалі ніякого тата немає. Угу. А може взагалі немає тата і його ніхто не бачив, вона весь час мовчить, вона думає, вона тут що, крутіша за всіх? Чому вона мовчить? У неї немає тата, жах якийсь. Так, Заморська, відповідай, де твій тато? Він далеко. Де саме? Юридично? Тут мається, де саме, тобто юридично у кожної людини має бути своя адреса. Тому конкретно кажи, де твій тато. А де саме юридично? Літочка, ти маєш перебити, тобто кроликів хотів продовжити свою, як це сказати, промову, коротше кажучи, а ти його на острові щастя, все, відваліть від мене, пристали. Давай, а ще літочок з Софійки Балендій. Де саме? Юридично? На острові Щастя. Я не говорила вам, щоб ви не заздрили. Це невеликий острів.
Маленька, але дуже багата країна. І мій тато там наслідний принц, а я принцеса. А що це тут таке? Ви чого розсілися? Ану, бігом на вечерю! А чого ви кричите на нас? Займайтеся своїми справами. Що, Тапкін, ти мені ще, ще казати буде, що мені робити? Ах, ти ж когут общіпаний. Я вам не когут, я син депутата. Я тобі зараз дам депутата, ану пішов в столову. Байстрюки нещасні, держава вас годує, вдягає, а ви невдячні. О, горщик розбили. От негідники! Угу, хорошо. Я не знаю, Ліночка, чи це інтернет, чи ти, але треба все одно ще трошки цей... Добре. Як це сказати? Швидше трошки, розтягувати дуже текст. І тут маленький екран, і я ж повільно читаю. І ще дощ йде. Понятно. Такі от капельки, мені от це от потрібно стерти, потім прочитати. Я зрозуміла. Коли я буду... комп'ютера, тоді я буду читати дуже швидко. Ну, не дуже швидко, але швидко. Мені треба, щоб ви не читали, щоб ви вже розповідали ті красотки ви мої прекрасні. А про Піпеткіну я його більш-менш знаю. О, зараз перевіримо. Так, окей, щось... А дівчата, хто знає, хто такий когут? Не знаю. Це півень, народ, ви що? Когут – це півень. І вона ще каже, когут – це общіпаний. Тобто, щипаючи. І правильно робити наголос на когут. Не когут, а когут. Це в нас там Ліна використовує це слово. І Софійко, слухайте, дівчатка, дуже класно було. Там були десь просідаючі моменти, але, в принципі, ви ж бачите, навіть я не зупиняла. Енергійно дуже добре і чітко виділяєте головні слова, і це класно, і це вже робляться акценти. Дуже прикольно вийшло. Давайте тоді зараз спочатку робимо, потім, дивіться, ми сьогодні, що в нас там по часу? Скажіть мені, будь ласка, бо в мене, коли ця штука відкривається... У нас ще є 15 хвилин. Ага, все, давайте... Ага, дякую, дівчатка. Так, і треба буде, я буду знати, хто до нас вже постійно ходить, і я подивлюся, ми розподілимо, давайте так, я подумаю, другі ролі, я подивлюсь, в кого скільки тексту. Добре, щоб плюс-мінус було рівноцінно, щоб у нас не вийшло, що в когось дві великі ролі, а в когось дві маленькі. Добренько, тому давайте так, перші ролі ми вже визначилися, у кого що, а на другий раз я скажу, в кого буде яка роль. І раз до нас хлопці не ходять, я тоді перепишу коньякових, оце кроликів, я перепишу на дівчачі ролі, і в нас тоді буде чисто жіноча вистава, дівчача вистава. Тому що, ну, чекати хлопців і за них читати, пропускати, я вважаю, що немає резону, краще ми всім роздамо ролі. Так, тепер Максик вже вилетів, тільки я хотіла сказати йому щось. Він пропав? Максимчик пропав? Маленький, певно, він вже пішов. Пішов. Ну, я теж хотіла попередити, але не встигла. Маю надію, він не образиться. Так, окей, в нас ще є час, давайте почитаємо спочатку. Подивлюся, як ви зафіксували те, що в нас було. І старайтеся, дівчата, вже вчити текст, щоб вам було легше. Поїхали. Ну що, дітки, пограємо? У що? Женечка, давай ми тут зараз з тебе заберемо роль, щоб ти, ну, просто тобі буде важко самі з собою читати. Так, зараз дивлюся. Ага, Діана, Діаночка, давай почитаєш за Коньякова ще зараз. Добре. Угу. Ну що, пограємо? У що? У нашу улюблену тата. Не хочу, нудно. Тобі нудно, Триндякова, тому що ти нудна, а розумній людині нудне, но не буває. Шановний Коньяков,
Даша, напиши букочку О велику Жені. Ні, наступну. Наступну. Коньяков. Ні. А ви мені в прошлий раз сказали, що типу, його теж образить. А, Боже, яка безсовісна, все. Ага. А тоді шановний конь, значить, більше женюшка, Боже, я так люблю лагідно звертатися. Треба ще більше викривити, щоб ми зрозуміли, що це не актриса зробила помилку, а що ти знущаєшся над ним. Тобто ще більш покривляйся. Ану, давай. Шановний Коньяков. О, да. По-перше, не Триндякіна, а Триндякова. Набридло вже говорити. А по-друге, відчепися. А слухай, а Женечка, Триндякова. Подождіть. Женечка, класна. Давай зробимо ще таку штучку. А по-друге, типа ти, знаєш, з таким акцентом, що зараз я прочитаю вам величезний монолог, а по-друге, відчепися. Тобто, знаєш, різко, отвали. Це буде такий ефект неожиданості. Ану, давай. А по-друге, відчепися. О, супре! Молодець, фіксуємо. Різниця невелика. Триндяківна, Триндякова, твій тато. Медійне обличчя країни. Він що, не міг взяти псевдонім нормальний? Типу? Йому не потрібен псевдонім. Він і так зірка. Талановитий артист може жити з будь-яким прізвищем. Угу. Булкіна. Аліса. Булкіна в нас немає, да? Зараз дивлюсь, хто в мене був колись. Катя, Варя були. Так, давай, Вікуся, почитай за Булкіном. У тебе одна роль сьогодні. Ага, чого ж він з тобою талантом не поділився? Тільки прізвище залишив. Сотки, молодці. Хто б говорив, пані Булкіна? Ти виростеш і, напевно, теж будеш на ринку торгувати, як твій тато. Мій тато не торгує на ринку, він директор ринку, а це зовсім різні речі. Це одно, ти торгашка. Брошкині духи продала за 700 гривень, а я бачила такі у Єві за 300. Брешеш, я їх в брукарді купила. Марія, господи, вибачте, будь ласка. Що ти розповідаєш? Тобі горошки наподарувала на день народження. Що, ти продала мій подарунок? І за Булкіну. Та ти ж що? Та брешуть вони всі. Угу. А що, вони правда 300 стоять? Угу. Так. Правду кажуть, яблуко від яблуні. Торгашка, як і її татко. Угу. Трошки протягни, Алісочка, тут правду кажуть. Ох-ох-ох, яблуко від яблуньки. Угу. Торгашка, як її татко. Це нібито всім кажеш. Торгашка, народ. Вони ж нібито всі в одній кімнаті. Давай ще разок. Правду кажуть, яблуко від яблуньки. Торгашка, як і її татку. Угу. Та відчепіться від мене. Просто ви
заздрите багатим і розумним людям. Угу. А, бетон. Так, хто в нас за бетона? Хто хоче почитати за бетона? Ні, можна я. Женечка, ти тільки що читала. От, а ну давайте Софія Балендій почитає, мені цікаво. Угу. Опа! А ми що? Не багаті, не розумні чи що? Наші татки теж нормально рулять. З голодухи не пухнемо. Угу. Так, ми в курсі, бетон. Ти вже точно не опухнеш. З такими кулаками, як у твого тата, і пацанами. Так, а ну, Діаночка, трошки активніше. Ти знаєш, така трошки розпливчаста зараз. А ти, тим більше, ти як мама, як дочка поліцейського, там він у нас, да, детектив або прокурор. Тобто ти маєш бути більш така квацька. Та-да, ми в курсі. Угу. Так, ми в курсі, бетон. Ти вже точно не опухнеш з такими кулаками, та як у твого тата, і пацанами. Угу. Що? Ти що, Світлофобово? Ти не боїшся таке натякати? Та що тут натякати? Всі знають, що твій тато, так сказати, мафіозі. Що? Мій пахан чесний підприємець, тобто мій тато. Та невже? То це тому вони з моїм татом так довго розмовляли на допиті. Більше інтриги. Серйозно? Як цікаво! Так це тому вони з моїм татом так довго розмовляли на допиті, а? Я все знаю про тебе, батошка ти наш. Давай, жмій. То це тому вони з моїм татом так довго розмовляли на допиті. Що? Ти що несеш? На якому допиті? Це мирна бесіда була. Ага, мирна. Про війну двох бандюків. Бетона і Лимона. Ага. Софія, ти прекрасна. Окей. Тому що місто треба ділити по-чесному. Чесно треба бути. Зараз як дам. Хорошо. Гаразд, бетон, не кипятися. Що вони розуміють в нормальних татах? Марічка? Ой, Коняков, це у тебе нормальний тато. Нормальні люди коняком не торгують. Цих два заводи побудував. Невірна інформація. Три! Ще у нього є завод Кока-Коли. Яку він в ресторани твоєму татові посилає. До речі, салфеткина, ти що, колу не любиш? Колу я люблю, я пиясто не люблю. А через твого тата всі в місті п'ють. Ну, вибачте ж. Хто ж винен? Треба тримати себе в руках. Саме так. Тим більше, що алкоголізм – це спадкове захворювання. Так що Коняков тут ні до чого. Ти даремно на нього накинулась. Ага, Кип'яткіна, молодець, захищай його. Ще й градусик постав. Ось побачиш, у нього повинна бути температура 40 градусів. Так, тільки тут, Марічка, трошки іронії треба побачити. Побачити, відіграти. Молодець, Пип'яткіна. Я в шоці. Подивіться, кого вона захищає. Піди ще йому цей ножки попарь, градусник постав. От побачите. В нього ще й буде температура 40 градусів. Хорошо, я попробую.
Давай. Ага, Піпеткіна, молодець, захищай його. Ще й градусик постав. Ось побачиш, у нього повинна бути температура 40 градусів. Угу. Ага, а тобі валер'янки? Брошкіна в нас є? Є Аліса. Аліса є? Аліса, на жаль, певно, щось з інтернетом у Аліси. Ага. Вона була... Почитай за Брошкіну, бо вилетіла Аліса. Що? Женя Резник за Брошкіну, бо Аліса вилетіла. А ми тут до чого? Ні-ні-ні, дівчата, не сваріться. Дівчата, не сваріться. Подумайте про щось хороше. Про це на ювелірні вироби. Дякуємо, Брошкіна. Ми подумаємо. А ми тут до чого? Цінне золото ростуть. Ось і ювелірка піднімається. Мій тато... Так знижки вам робить. Акції постійно. Розпродажі золотих злитків. Угу. Тато теж не жадібний. В нашій мережі аптек завжди знижки. І ще в наших аптеках пенсіонерам тиск мірюють безкоштовно. І мікстуру дають теж безкоштовно. Угу. Вірно. Це ж треба. Вони приходять тиск міряти, а ви їм втюхуєте ліки або інша схема. Ви підвищуєте ціну в 2 рази і робите знижку 10%. Оце так турбота про пенсіонерів. Ага. І бухгалтерія у вас подвійна. Ховаєте дохід від держави. Да, слухай, Софічка, тут просто такой классный монологик у тебя. А давай сыграем так тоже подставную такую штучку. Вона каже, и тиск мірять безкоштовно, и мікстуру дають теж безкоштовно. І така, неймовірно, боже, яка рідкість для аптеки, це ж треба. Вони приходять тиск міряти. А ви їм втюхуєте ліки. Я все чітко розумію. Або інша схема. Де. Тобто зіграй, типу, неймовірно, що це, типу, рідкість така безкоштовна. А насправді ти, типу, іронізуєш. Більш ширше. Давай. Неймовірно. Це ж треба. Вони приходять тиск міряти, а ви їм втюхуєте лік. Або інша схема. Підвищуєте ціни 2 рази і робите знижку 10%. Оце так турбота про пенсіонерів. І бухгалтерія у вас подвійна. Ховайте дохід від держави. Угу. Хорошо. Правда? Ось це цікаво треба буде. Треба розповісти татові. Тільки, Діаночка, не скуплюй все в кучу. Що, серйозно? Діана сьогодні завітала на наше заняття. Треба розповісти нашому адміністратору. Добре? Розбий, це 3 теми. Правда? Ось це цікаво. Треба розповісти татові. Молодець. Ти звідки знаєш, Діловарова, ти що, бачила? Мені бачити не треба. Мій тато бізнесмен, у мене математика в крові, в ген. Інакше як би тобі твій тато подарував Бентлі на днюху? Так, я бачила у вікно, як ти ночами їздиш навколо будинку. Наклеп! Я вимагаю адвоката! Кроликів! Угу. Дівчатка,
Я маю бути поганим поліцейським у цій п'єсі. Та вже річ наш без ножа. Що ти даш? Цей, я тримай. Буду кроликом. Окей, хорошо. Я буду тим юристом, який скаже: дівчата, сорі, але в нас час. Я зрозуміла. Я думаю, Даша мені дасть можливість одну хвилиночку сказати, що ви дуже величезні молодці, класно. Одразу відчувається, що ми ростемо. Тому, дівчатка, давайте так, як і домовилися. Зараз, ладно, я заповню. Значить так, ви вчите ці тексти, які в нас вже є. На наступне заняття я роздам вам всім по другій ролі. Має всім хватити. Вистачити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вилетіла в нас Ліна і 9. Все, тоді і вже далі будете ще вчити. Просто щоб вам потім не було важко дві ролі, потрошечку вчити. Добренько. Все, ви крутесні. Рада всіх була бачити. До наступного четверга, дівчатка. Чесно кажучи, мені навіть додати нема що. Дівчата, до наступних зустрічей з вами. Дуже дякую вам. До побачення.